Говорим, как есть. Добрый день. Добрый день, Петр Иванович. Мы встретились и решили поговорить вот о чем. Петр Иванович, у меня один вопрос к вам. Мы с вами ездили с месяца тому назад в Дыканский район по поводу падежи диких свиней, кабанов там. И как получается, какая-то странная история, то ли Сумна, то ли Весела, непонятно что-то, я в районных газетах уже наблюдаю там некоторые статьи. Как вы прокомментируете все происходящее после нашего с вами посещения? Вітаю, Олександр. Ну, не думаю, що переважає Веселе, що веселищі переважають над Сумом. Дійсна історія сумна. То вам треба було мене якось раніше попередити, може, якісь документи взяв. Ситуація вилилася ось що. У мене в руках районна газета Диканська «Трудова слава». От я її якраз і бачив. Це ви в інтернеті читали? За 20 квітня? Ні, мені воочию вона попадалась в руки. Ви знаєте, і тут виходить, є така заміточка невелика. Проте на другій сторінці. Про засідання Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії у Диканському районі, ДНПК. Ну, я вам зараз, тільки ви або смійтеся, або плачете, робіть щось одне. Цю статтю я теж читав, але Петр Іванович зараз просто ще раз прочитає, ну тут. А я ось просто вам, ну, одне останнє речення, якщо дозволите, тому да, що да. Немає мила і води, щоб руки потім мити, я не хочу читати. Я віддельно сфотографую, і тут в ролику буде фотографія цієї статті. Добре. Голова РДА Володимир Шкарбань висловив підозру, що виявлені трупи тварин були навмисно завезені з іншої території з метою створення паніки серед населення щодо фіктивних випадків забрудника. Ну тут вони щось розвезли. Завезені з іншої території з метою створення паніки серед населення щодо фіктивних випадків збудника африканської чуми свини на території району. З метою координації дій та недопущення подібної ситуації направлено відповідні листи до правоохоронних органів прес-служби райдержадміністрації. Тобто є підозрення, що Петр Іванович зі мною где-то нашли свиней? Это вы чересчур категорично. Значит, подозрений такой нема. И там справа в том, что треба розуміти так, як вона викладена. Але наша знайома, шановна Зоя Гнатівна Присяжнюк, вона ж з нами колись виїжджала на місце. Вот. І на роблячи спробу чергового зібрання села, там сходу, сходки оцієї, там де вони терплять повний крах. Нема в них ніяких козирів до народу звернутися і об'єднати людей або в громади, або виконати якусь політичну. Потрібний в країні захід. Зоя Гнатівна каже, на вас, шановний пан, що ви якийсь моторизований оператор асфальтний, а я просто якийсь активіст. Ну то я не заперечу, я якийсь активіст, нехай буде. Але я їду, але я коли виїжджаю на район, у даному випадку на Диканський район, у мене, як ви говорили, крильця ростуть і благі намірення. Наміри благі, але не для того, щоб когось дискредитувати. Ні. Ну, оскорбити або обидити, або ще щось. Тобто, я такого в житті цього хватає кругом. Іде війна в країні, то ну, така ситуація. Що можна було б прокоментувати про роботи? Пройшло, да, вона населенню, кому із громадян, говорила, що це Яковенко їх і таскає, він і ртуть нам привіз, це ж там, коли в них викинули, да, 1030 ламп ртутних.
Вот, значить, і так далі. Це вона каже, оце треба ізучати, тому що це може бути 100% його робота. Ну ми його через спецслужби піймаємо. Так пальчик підняла апостольський, ми його піймаємо. Це... Я культурно виждав певний час, тому що займатися було, там суди йдуть по мисливському господарству, там де знову хочуть завойовувати там, господарство. Кречик, я говорив колись вище. Вот. І так далі, і тому подобне. Значить, треба було підготовувати, треба було працювати із громадськістю. І я все вичікував, як в анекдоті у Жванецького, я все вижидував. Коли ж прийде якась спецслужба і виявив мене як американського шпіона зі слів Шкарбаня або Зої Гнатівни Присяжнюк. Ой, нехай Господь простить. Так мені коментувати тут, ви знаєте, було б зовсім нічого. Я оцей весь, оці всі події, які мають на сьогодні якийсь запах з диканщини, я їх підозрював, це ви, може, не звернули увагу того часу. Як ми зайшли з вами в кабінет до голови РДА, сидить він бідолажний, а коло нього... Ну, майже головні помічники. Єгері пав Подоляка. Лях, наприклад. Який в кабінеті, в службовому кабінеті голови РДА, якщо ви пам'ятаєте, каже, а ви не могли би показати ваше удостовірення? Та чого ж не могли? Ви положили я своє... Я представився сразу, да, і я говорю, на вибор, прошу, бо я приймаю участь не в одній громаді, не в одному громадському об'єднанні. Положите, пожалуйста, на стол, я сфотографирую. Да, фотографировали. Ну це у Крилова мартишка і очки, оце впав Подоляка, єгер, якому я колись годів 40 тому назад пропонував. Валера, давай сядемо, напишемо диктант. Ну, нельзя бути дилетантом в житті. Давай напишемо диктант, одне речення. І ми тоді будемо робити якісь висновки, десь будемо себе відточувати, шліфувати і полірувати. Він бере цифровий фотоапарат, як фотографірує ваше і моє. А я говорю, що Валерій Петрович, ну я вас його питати не буду, бо у вас його нема. Але хоч скажіть, хто ви, блогеру скажіть. Він каже, я заступник генерального директора. Так ви дивіться, який багатий у них хазяїн. У них є Савєлєв, який підписує бумаги як заступник генерального директора. Є Шлях, який заступник генерального директора. Є штатний шпіон НОС, який теж підписується кругом, що він заступник генерального директора. Роздутий штати якісь неймовірні. Ні-ні-ні, ну чоловік має, може, ну, я тут уже там де жорсткий гумор, я вже буду змовчувати ці всі питання. Ага, так от, ви розумієте, під яким міцним і потужним захистом свині в Диканському районі. Скільки раз не говорили, олухи, ну дохнуть же ж, знають всі, що у вас мор, у вас там їх не осталось уже практично. Є фотоматеріали, є все, вони там боязнь устроєні всім. Там і на охоту не підете, і так далі. У мене ряд фотографій є, я буду показувати. Значить, а запах, я щодо того смайл, того запаху, я можу додати. Якщо ви пам'ятаєте, ми з вами сиділи в Ниві після Пасхи, ну, як той говорив, через 5 хвилин, і дзвонимо голові РДА. Володимир Георгійович, ну тут не порядок, давайте, що ж там, я покажу вам де. Добивався довго, а де лежати? Я говорю, я покажу пальцем, я от коло адміністрації. Потім каже, в мене є голова ДНПК, він сьогодні черговий по району. Ну я телефоную, це такі, я не розумію, чи диканчанів, чи полтавчанів, чи він будівельник, чи він якийсь спекулянт по зерну, ну є такий дудник там, ну людина. Скоріше, як для мене, він будівельник, тому що там менталітет десь так, ну рівень бетономішалки. Я кажу, Вітя, приїжджай, тут же ж така ситуація. Я зараз у матері, я говорю, ти ж відповідальний, ти ж приїжджай. Я зараз у матері, 2Т, у матері. Я зараз когось озадачу, теж навчився балакати по-диканськи. І називай мені прізвище першого заступника фахового,
обласної організації. Я говорю, ти нічого не перепутав. Ти там 20-й в себе в районі, ти хочеш озадачити когось? Ну, то ти ж голова ДНПК. Давай, зустрінемося, 15 хвилин. А от де лежати все? Я говорю, ось я тут стою коло адміністрації, простояли ми з вами до 17.00, роз'їхались. І тоді мені ж телефонують, що вони поїхали. Хтось таки приїжджав, стягли з постелі у Діброві голову сільради, таскали її там десь по якимсь кушерям під Шишацьким районом, а я казав, Сахацька балка, кілометр від РДА. Іскали в совершенно в противоположному направлении. Та вони поїхали, для чого шукали? Щоб написати акт, що ними нічого не було виявлено. Оце така ситуація. У них все хорошо. Ну, перед цим ви бачили коментар голови сільської ради із... Із надіжди. Ну як можна сміятися, Олександр, в такої, ну, такій ситуації, коли вона дзвонить і каже, свині дохлі, каже, кругом. Я говорю, така, ні-ні-ні, єгеря крадуть. Вона виступала переді мною у вас. Давала інтерв'ю людина на державній службі, їй нічого скривати. Ну для чого вона буде потайки щось робити? Оце після цього, розумієте, вони хотілося б їм сказати. А перед цим я давав інформацію в облдержадміністрацію. А в облдержадміністрації адміністративним ресурсом накрутили ну, такі глупості, що я нібито скаржусь, мені відповідь прийде. І відповідь у мене є про те, що моніториться район з відповідними службами і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Все робиться, нічого не виявлено, ніде нічого. Оце отаким образом сільгоспвиробнику подоляці спасають зерно, яке повинно піти на експорт, а із неблагополучного району. Ну, взагалі, це колись були підрозстрільні статті. Тут можна відповідати і сьогодні кримінально за все це. Але ми не шукаємо з вами шкури для того, щоб їх пускали на барабан. Треба поставити чоловіка в такі рамки для того, щоб він був десь там в рамках чоловічності, а не щоб були вони дикунами із-за того, що їх там 5 чи 10 тисяч гектарів. У людей є по 40 і вони ведуть себе зовсім скромніше. Але людському, знаєте, людським емоціям перевід є. І вони розізлили нас добре. Оце цими своїми зібраннями, цими сходками своїми, цими ДНПК, як вони їх називають. Перше ми подумали, що ну раз, розумієте, дилетантський підхід, зовсім дилетантський підхід до важливого питання, стратегічного питання в країні. Значить, добре це все влаштовує голову ОДА. Він теж, мабуть, моніторить з утра до вечора, може, крім парка Побєди, Жидиканський район. Ну, оце така ситуація. Хотіли б просто, користуючись нагодою, коротенько позадавати питання їм. Але тепер і ми не будемо їм нічого, ні про що їх питати. От. Ми чекаємо любі спецслужби українські до себе. Мені навіть дуже цікаво взяти спецслужбовця і спитати, де ми з тобою знайдемо таку кількість інфіцированих свиней, які там викинемо і їх не покажуть, що там щось є. А ті, які, на які ми вказували, могли не показати, наприклад, сліди віруса по мікробіології, чи по біохімії, чи по якимсь аналізам, по певним категоріям. Тому що вони, бо там ступінь сублімованості вже була така, що воно лежало там. Ну, спеціалісти самі тоді признавали, що... Ну, ви же розумієте, що ми тут нічого вже не висіємо. Я говорю, слухайте, я не приїхав сіяти, в мене в очах електронного мікроскопа немає. Я сказав, що... Дивіться, ви казали, нема падіжа. І тут же цей же лях бігає навкруги нас, якщо ви пам'ятаєте, і телефонує. Да-да, то пам'ятаєш, ми вбили свинью, а поросята подохли. От вони подохли. Лежить свиня 70 кілограмів. І ще й в мисливському ділі ділітан. Так це тоді не знаю. Тут точно багатий подоляк, якщо держав таких олухів. Ну, слухайте, ну... Подохло порося молочне, те, яке харчується молоком матері, якщо матір убили на полюванні. Але 70 кілограм порося, яке при житті вже перекусить колючу проволоку, здохло без мами, то точно воно дуже скучало, або за ляхом, або за мамою. І оце таке ходе меле, потім оці ДНПК,
вони нас добре розізлили. То реакція тепер буде ну, набагато потужніша, ніж вони собі ну, гадали, чекали і так далі. Ми не хочемо працювати в закриту під ковдрою. Ми будемо все робити відкрито. Ну, оскільки дороги більше немає, крім виконавчої влади і спеціалістів, до кого звертатися, то тоді ми хотіли б зробити повідомлення, не ультиматум і не попередження, про те, що нами до кінця цієї неділі ми звернулись в міжнародні організації відповідні для того, щоб подати інформацію, що нами, громадянами України, були викриті отакі випадки. І придивіться, будь ласка, уважно до ситуації, де ви потребляєте імпорт із України. Просто придивіться і зверніть на це увагу. Де ви споживаєте імпорт сільськогосподарський від України. Це ж треба робити, щоб вже не опозориться на весь світ. Ми звернулись на такі організації, ми по електронці вже розмовляли з ними, і на французькому, і на англійському язику, сказали, подайте нам, пожалуйста, письмово, картографічно і так далі. От, пожалуйста, WTO, Центр Вільям Пард, Женєва, Швейцарія. Це міжнародна організація торгівлі. Туди, обов'язково туди. World Organization for Animal Health – це здоров'я тварин. 12 Руа, Дедоні, Париж, Франція. Телефони, електронні почти. World Veterinary Association – це Онтаріо, Канада, це світова ветеринарна організація. Ми кругом хочемо сповістити усіх і про все, і про вся. А ну, ми не чекаємо там військових якихось дій, якихось страшних розслідувань. Нам треба привести своїх, ми вважаємо головною задачею, привести у відповідні людські рамки оцих оголтілих дилетантів, які по районам устраюють нашого голову ОДА. Вот. Для того, щоб вони працювали на нас так само, як і ми на них. Ну чим, скажіть, яка різниця між міським жителем, вами, вашою сім'єю, яка споживаєте м'ясо, яке вигнали бігом? Населення в Диканці вирізало свиней. Вели з 2000, десь коло 6 тисяч, жінка працює там, коло 6 тисяч впали свині. Це вони моніторять. Це вони моніторять. За який період? Та за який період? За кратчайший період. На глазах у людей колять. Травматично колять свиноматок, щоб викликати штучні роди, поросят забирають, а тих з явними ознаками підшкірних гематом хоронять. Та це кошмар із кошмарів. Хочеться спитати оце царство панька Олуха, що куди ж ви, які ж ви нащадки Кочубєя, якщо ви все під носом не бачите отакі осередки. Свини, які гибнуть, уже ми не будемо диких шукати, уже хватить, ми вже тепер будемо. А тепер там, де вони знаходяться, там, де Подоляка їх поховав, позакривав екскаватором, там, де поховали всі його колеги, кого він просить, тихо, бо в мене повний у жовтневому елеватор зерна. Ну, та і так далі, і так далі, і так далі. Ми тепер по-другому будемо боротися. Нехай приїдуть, не приїдуть, знають, не знають, але наш обов'язок сповістити міжнародні організації. Ну, я дивіться, думаю, вже знають. Голова РДА, а хто ти такий? Це мені з тими безцвітними глазками людина з Диканьки мені говорить, хто ти такий? Та хай підросте ще трохи, чи адміністративно, чи... Ну, як мінімум гражданин України, сознательний. Чи по віковим якимось кондиціям, там, чи по якому. Потім понабирають оцих бетономішалок, якихось партійних списків, там незрозуміла справа. І далі рвуть район на часті. Остання інформація, з якою будемо тут локально боротися. На сьогоднішній день, прошу зафіксувати дату, а пройшла вже і сесія, і комісія перед тією сесією, яка була виїзна по Лохвиці, там, де вони ганяють, ховаються по районам, щоб ніхто із громадськості туди не їздив. Поїдемо і будемо там. От. Показали пальчиком нагору, що це якоби від Біленького Олександра Юрійовича, голови Полтавської обласної ради, виходить, перепочиніть Диканський регіональний парк обласній раді.
У обласної ради є вакцини, нічого не горить, нічого не взривається, нічого не ламається, резервний переповнений фонд і так далі. Це ж дискримінаційна дія. Це тепер всі парки попросяться тоді під вашу фінансову опіку. Тому що голова Диканської РДА приїхав і довів голові ради Диканської. Довів голові обласної ради, що я їм гроші не платитиму, кричить на сесії. Як можна бути таким клієнтом больниці Мальцева? За це кримінал. Як ти не будеш гроші платити? Це гроші не твої, це бюджетні. І тоді, коли Європа дає на об'єднані громади, оце в таких умовах, хочуть перепочинити цей парк, насовували якихось там оснований, кведов там і так далі, які туди не касаються зовсім і близько. Дана команда юристам рить, щоб все було хорошо. Уже приїжджають із Лохвиці, оказується, виявилось, що вже на цю сесію вони посилають ці матеріали. Суд адміністративний відміне. Тому що людина, яка оправдовує свою фамілію, прізвище його Муха в Диканці, голова ради районної, говорить, я не буду їм платити гроші. Його питають з боку люди, а що тобі до цього парка? Та мені туди треба, мене попросили туди поставити одного, як у Біленького заступник Ханко каже на правоохоронні органи, мусора. Мусоряку одного треба туди устроїти на роботу. Директором не можу виковирити оттуда жінку-біолога. Ви можете собі зрозуміти, чи не можете отаку ситуацію? Ну як оце? Людина, яка неврівноважена нервово або психічно, вона повинна тікати з цієї країни при отакій владі. І люди їдуть на сесію обласної ради в Лохвицький район і дивляться якийсь фільм, який Біленький з Головком зробили про себе. Я лично бачив. Ні, одну минутку. Це я вам... Ви ж просили мене прокоментувати. Ось дивіться, як я його сидів. То, що ви бачили, я ж навіть і не сумніваюсь. А ось слухайте, що я вам на таке не скажу. Один із політтехнологів зробив їх спасителями Полтавської області обох. В одного в голові, серед парків національних, як найбільше актуальний парк перемоги. А у другого перепочинить і знову зіграти під оцю дудку, опять же, диканського виробника сільгосппродукту, який хоче відтіля зробити перезонування, щось там повикидати відтіля, там 150 гектарів водойом. Як казав один з Гоголівського краю, сядеш в урізі води, присядеш просто на ноги, і не видно берегів. Там живописніше, що вони зараз з ним там творять, убивають, розбивають, унижають тих інспекторів парку. Це який кошмар. А ти сказав, не платить йому, 3 місяці гроші не дає, 5 або 3 каліки там робить в цьому парку. Який стид надо мати. А мусоряка ходить, ну що, сапернички, я вас скоро всі буду ворожені. Це кошмарятина, а під прицелом тільки водоймиші. Їм там ті червонокнижні рослини, тварини, вони їм не нужні трясти. Вони їх не розуміють, тому що саме це, як Ханко каже, мусоряка. Він інструктує запис телефоном одного мисливця на початку відкриття сезону, вони на своєму зборищі ці охотники сказали, говорить цей чоловік, каже, на бамі стріляти можна, я розрішаю це водоймище. На бамі стріляти можна. Ну тільки постав ружьо, пойди забери, скажи, це не моє, і інструкцію вже дає, як розстріляти ландшафтний парк. Що за стая собак таких, шакалів, які збираються розірвати Україну? Чи хай починають, хай з'їдять прапор спочатку разом з флагштоком, чи яка єрунда. Несуть документи. Як могли погодити ці документи у тому зборищі охотників? Ось явні кандидати. Отут погодження, тут це фальсифікація. Ось люди померли, вони не могли їм погодити. Ну, видите ли, ми не міліція або голова екологічної комісії. Ми вас почули. Ну, зрозуміло, що не зрозуміли, але ми вас почули. Оце таке. І своє таке бац. Ну, воно, депутати дуже сильно не в'їжджають тонкощі, а що-либо говорити, оце закінчується тим, що Гржії, ми вас почули, ми вас не... А своє товчуть і роблять комісії без 5 хвилин до начала сесії, до президії, в цей же день, коли сесія йде, коли всі в суматохі.
треба робити, меня попросили, это стратегическая линия нашей политической силы. Слава тебе, Господи, что ни я, ни мои пять внуков ничего пока не разумеют в этих политических делах. Но я думаю, что если он относит себя до батьківщини, то батьківщина у нас самая как раз по локті руки в полюванні. З Лозінськими і так далі, і так далі, і так далі. А тепер іще, а потім іще подання оцього пана, який порозповсюджував отаку кількість свиней, і де нічого не виявлено, де він субсидує оці перестановки кадрові з району в область, з намеком на будущее. Я вам помогу, грузчики, помагайте. Тепер служба ціла не находить нічого. Ви що смієтесь, ви хочете угробити всю область? Що ви хочете? Я не розумію. Та вас давно до якоїсь стінки треба ставити, або позора, або якось вас визивати, з вами треба балакати. Нічого не стоїть в таких условиях, при таких хороших докладах, коли пригинаються, ну, чоловіку, у якого не було адміністративного державного досвіду жодної секунди до цього. Прогинаться, у нас все в порядке, він вірить усім, розумієте, яка справа. Ну і це закінчується отаким жахом, де ми вимушені, якщо вже намікають, що ми американські піони і возимо їм свиней, то ми будемо відповідати адекватно і тільки тепер з допомогою міжнародних організацій. Я думаю, що ну, там по первичним нашим розговорам їх це дуже заінтересує, їх дуже заінтересувало. Ми їм відкриваємо в відкриту, до кого ми зверталися вже і так далі. То ми цих свиней, ми їх спробуємо нагодувати цими свиньми. І треба державницьку позицію зайняти, тому що вона має гарні закони, гарні правила. Знайшли, спаліть, а не єгеря увозять в неізвісному направлінні. Воно нам це направлення і звісно. Ми попередили міжнародні організації в тому, що ми знаємо, де лежить це труповище, і там, і там, і там. А кажуть, то нічого, в нас дуже широкий доступ. Ми, якщо там воно є, ота справа, про яку йде натяк, то ми її знайдемо. Так от тепер возимо, ну, тепер треба тратити сили у житті, зав'язати соплю таким дилетантам всім, які іщуть шпіонів і приглашають, отак сидять вольяжно. То сидів на одній палці, на яких самокатах їздив, сидить вольяжно. Дайте удостовірення сфотографувати на русську Україну. Вместо того, щоб рішати проблему, вони займаються, нас ловлять, відірватися від мебелі, від стула, що там, чим вони там розполагають ззаді. Відірватися, піти зробити якусь полезну справу. Ну а якщо ми почали із головою колгоспу там минулому шаповалом ці ящики скердувати для того, щоб вони не упали, розкладувати, бо лампи ці ж розгерметизуються, то цілий місяць район вбирався. Для того, щоб нас обвинити, що ми їх туди та понаходили ж газети, і Старий Замок, і Львівські новини, і все підряд. Що ж вам іще треба? Тоді хорошо, давайте мені любого, як той казав, генерала ОГПУ чи НКВД, хай він мені розкаже, куди ми поїдемо, возимо таку кількість ламп, і за чий кошт вони поїдуть у диканьку. Ні, ну ідіотизм, слухайте, Достоєвський – це наш Бог після цього. Ідіот, є таке в нього одноіменний твір. І при цьому нічого не заважає пану губернатор, як вони його називають, наш губернатор, так це ота картина, отой губернатор, голова ОДА. Йому нічого не заважає підняти пишучим інструментом на подоляку написати подання у адміністрацію президента на присвоєння йому, тільки не впадіть, Олександр, Героя України, за те, що він 300 тисяч дав на то, щоб вирівняли стрілу до екскаватора, і сказав, що дав 6 мільйонів. Ви розумієте, все рукоплещуть. Ну це кошмар, це просто, я не знаю, що вони хочуть. На Героя України, слухайте. Давайте, хороша тема, кстати. Так, слухайте, я вам покажу там деякі файли, ну слухайте, це для чого я буду говорити в пусту. Ми йому завжди допоможемо стати Героєм України, завжди. І тим більше тепер лізе далі в Полтавський район. Суди ми посилаємо для того, щоб якось отодвинути їм початок сезону відстрілу тварин в цьому році. Ми все це зробимо, тому що 1248 гектарів одне підприємство їм не погодило, а вони включили в контури карти підприємства.
мертві годять і так далі, і так далі. Полізли на кречі, тепер убиваємо, займаємося там гібридною війною. Я був там недавно на зборах, збори, говорять, ми сходку будемо созивати, ми будемо крутити назад колесо ОТГ. Нам не нужні такі об'єднання, там, де нас далі не розуміють, далі погоджують тим, кому це не годиться і не положено буде. Ось яка там ситуація. І я не знаю, чим це закінчиться. Верховна Рада призначає вибори по ОТГ. Ви розумієте, як Полтава це може прокататися? Ну, це який кошмар, це ужас один. Хоч би це чудовище десь би не показували в Полтавському районі. А так він приїжджає в Перещепин, то тебе візьму на роботу, а тебе він уже брав у Чапаївки на роботу на неділю чи на дві, і вилітали від тіля, а голос свій віддавали. Розумієте? Ну що це за шилокрутство? Хіба ж можна в такій країні жити? І нікому зовсім нічого. Ми вас почули, та ми вас знаємо, та там блокпости на етажах, та не зайдеш, не дойдеш. Я один раз з якимись монашками в очереді постояв на особистий прийом. Сказав, іде русський газ через трубу, орендатор, там не видержана людина, там може бути розгерметизація, там просадка сумасшедша. Заберіть дозвіл випускати, дресирувати руслове водоймище об'ємом 5 або 7 мільйонів кубов води, де він дві ванни виловлює тих карасів, всього-навсього, не заребляючи його, користуючись природним відтворенням тієї риби. Для чого ви це робите? Ну, така тиша теж дилетантська, я вважаю. Мені руку прожали ми мовчки. І ще раз прожали. І це з тим я відтіля вийшов. Вам проще обращатися в Канаду, швидше услышать, виходить. I think you're right. Розумієте, яка справа? Мені не треба. Я до вас за посадою не прийшов. І не приходив за посадою. Не приходив ні з просьбами, ні за посадою, ні за якими справами. Але реакція була і заточка. Я вважаю, що все нормально. Ми це з цими спасителями, з цим фільмом. Як ми закінчимо свій, то тоді, звісно, треба покласти на двоє тарілок на ваги, деякі переважили. Ну ми тільки просто по центральному каналу, там все воно може відстрочують його. Там. Ну то так, вони запросили, ми надали усе. І хай воно буде, і там, оце така ситуація. І спекулянти, і вратарі, і базарники, і хто ви хочете їсть. Та сіли вже в ту табуретку, але ж прийміть себе в рамки, якісь візьміть, якісь державницькі. Мелять таку ерунду, друг друга на сесіях увольняють, потім вони дружать, потім вони спасителі. Кричит у телефон, вы мне ни про что не питаете, я балбес, вообще мне надо время, чтобы разобраться, вообще ничего не пойму. Сидит куры на ступеньках, там, сидячи куры на гранитных ступеньках воды. Через півроку навчився балакать. Він уже, хто диха не так, можете вийти, можете зайти. Если ви що, смієте, що робиться? Оце отака ситуація. І казали, що молодь прийде, молодь завзята, молодь прогресивна. Все вийде. Крім ліндроверів, ну, проданих в настоящий момент, хай там Toyota Camry. Ну та заробили, нічого, вопросів навіть немає. Нічого в голові більше ж немає. Ну ви що, смієтесь? Ніхто досі собі не дав відповіді для того, щоб зрозуміти, що на державній посаді. Держава, за вами ми стоїмо і всі остальні. Про куренячені кабінети, оті там за тими комнатами ззаді, там туди зайти, там може кончиться взагалі. І ужас, і молоді люди. Кажу, так кіньте курити, воно вам не треба. Ні, а й куди не йде, кольцями йду. Ну, це отака ситуація, розумієте? Ну, і трудно щось тут по цьому ділу вам щось відкоментувати. А хуже того, це все дає те, що поки займались тими судами, вже по диканці, оці пуски, оці селючанські, оці хуторянські. А бачите, після нашої комісії не чути, не видно, нічого, приїду, чи в спальню до вас зайду. Якщо десь я буду вас шукати, як і на Пасху шукав. Я ж вам натяки поробив. 6000 впало у вас під носом. Ви не спитали у сільгоспвиробника? Да от у нас нету інформації. Якої інформації? Ви ж мені пишете, що ви моніторите все.
Ви моніторите район. Ви розумієте, яка справа? Оце таке. Хуже того. Оцього дікаря, який це все творить, це витворяє, грає на той сопілці, від кіля ці серебряники випадають. Він іще бере на себе відповідальність заявляти, що... Я не знаю, це фамільярніше чи ні, але воно чути було від його адреси, так що мені нічого в цьому странного немає. Оце хто буде проти, то Карамзін, этот самий, Кармазін, прокурор області, вам всім пред'яви звинувачення, підозру. І деякі вже випадки появляються. Слухайте. Потім бере на себе відповідальність і сміливість надсилати до своїх колег сільгоспвиробників. Ну, я не назву те зборище відбитих, скажімо так, лихі 90-ті. Вони рикають, шипять, матюки там трьохітажні гонять, на машинах приїжджають, лисі в окулярах сонцезахисних. Ти на кого поліз? Ти думаєш, з ким ти зв'язався? Не розуміючи того, що в своєму Байраці, чи в Полтаві, чи в Межигір'ї над річкою, ти будеш крайній завжди. Вони колись розправляться, як я так вважаю, я не знаю як, але в дитинці було так, як той казав по хуліганським справам, що ото буде крайній. Люди розправляться, і якщо крутнуться все діло назад, то він його наїсться раз і навсіда. Йому не захочеться більше ніколи, і нічого, і ніяк. То для чого це провокувати? Не розумію, хто там кого сміливіший, хто там багатший, як воно по-ділітанськи, так не по-народному робиться. А тут, ура, хорошо, приїхав, ще щось привіз. Дербанули, як той казав, опять поїхали. Та ти знаєш, що у нас тепер друга думка. Я говорю, як? Ми ж тільки говорили, що не можна, це треба виносити нагору. Ну, то цього не можна. Давайте, хай депутати будуть знати, чого вони повинні сидіти без якої-либо інформації. За один день або в ті ж самі сутки по електронці при тема сесії приходить некоторим депутатам. Вони їдуть, каже, я зустрічаю коло машини, мені говорять, та я оце приїхав, я навіть не знаю повістки дня, тому що ну, я не маю представлення. Мені позвонили, що електронка прийшла сьогодні в 9 утра, в 10 сесії. І я прилетів то із-за того, що недалеко. Оце така ситуація, розумієте? Оце ті спасителі області, які у політтехнолога, вони не знімають на студіях фільми про себе, бо ну, я не знаю, хто за це вольний. За політтехнологи, да. Ті хлопці хоч козок хліба з'їдять, чи колесо от рейндж-ровера получать. Ну так не можна робити, розумієте? Ну таке не можна робити. Один загнали пар та меркантильні інтереси, 100% плюнули в обличчя людям. Другий тепер починають розмовляти. Ну там то понятно, ці плавні, то, ну що ж там непонятно. Ну там все зрозуміло. І людям зрозуміло, і громаді зрозуміло, і суди йдуть, виглядають. Ну всі мають право конституційно звернутися до суду. Наламали дрова, а потім кажуть, що натякають на конституційні права. Олександр. Смішно. Та, я думаю, що... Смех сквозь сльози, виходить, ну, якщо так відкривати. Оце така розмова, і там, якщо, тому що в мене тут зустріч сьогодні в центральній бібліотеці, якщо яке питання, то задавайте, я вам відповім, то будемо розуміти. Просьба. Да. Все, що буде відбуватися далі, держите мене в курсі, і все-таки періодично давайте далі будемо зустрічатися. Все-таки це дійсно достатньо серйозні проблеми, і в Диканському районі те, що твориться. Ну, я вам скажу. Під носом отут. Це недалеко. Це рядом з Полтавою. Це не Чорнухи за 200 кілометрів, це не Пірятки. Чуть більше 30 кілометрів, це жесть. Та які? До самого району, до Стасів, 9. І пішов район. А, так, да, вже район там. Оце от така ситуація. Дікарює, просто дікарює. Чи зерно, чи гроші, щось запаморочило людей, ви розумієте? І одне бігає в яких лацканах, таке як, вроді, теж там службовець, такі якісь лацкани, отут як вроді кельнер в ресторані стоїть, що запускає через двері. І не скриває, каже мені подоляка купив нарізняк. Це нарізна зброя. Нарізняк мені купив. Там подивитися на цей живий нарізняк, то він ну, то в житті заслуговує від подоляки тільки нарізняк. Ну ви розумієте, і оце стратегія в районі, оце така ситуація. Так що, ну з вами то завжди я кажу тільки думку те, що я думаю.
Вот. А після того, як вони починають там ці свої дилетантські комісії, підозри, а потім ще показувати пальцем в мою сторону, то зрозуміло, реакція буде у плюс сотої степені. Це така ситуація. З ким тепер розмовляти? Ніхто нічого не бачив, всі моніторять, інформації немає, все живе, все хороше, все розпрекрасно. Ну то що це таке? Могу сказать в конце одно. Никакой нарезки. Все, как мы разговаривали, так и остается. Вы уж не обессудьте, если где-то что-то не так сказали. Ну, это жизнь. Ну, это мнение человека. Ну, вот такая вот ситуация. Всем хорошего настроения. Пока-пока следим за нашими репортажами и за тем, что происходит в Диканском районе. И далее будет? Будет. Я в вас верю. Пока-пока. Пока.